Okay. Чому нові? В тебе не можна спастися. Я запасую. Окей. Okay. Добре, тоді починаємо. Окей, okay, і з вами сьогодні буде Софія, MCVP IGV ISEC в Україні. Та і Іра, MCVP IGV ISEC в Україні. А ось, ми відповідальні за вхідні волонтерські і стажування в стартапах. Ось. І для наших департментів дуже важливий сейлс. Ось, і тому будемо сьогодні про нього, власне, говорити. От, і перша річ, з якої ми хотіли почати, і яка більше як факт, ось, а не як якийсь education, це зміна таймлайну, тому що обов'язково вам потрібно бути в курсі, ось, як зміниться наш таймлайн резерву через коронавірус. Ось, і зараз ми вже знаємо, що карантин продовжений до 24 квітня. Ось, це означає, що до 24 квітня активним рейзингом не можна буде займатися, тобто процеси не будуть йти на максимум, звичайно, що буде робота, і ми вам скажемо, чим варто зараз займатися, але зараз, на жаль, от такого стоячого процесу сейлзу не буде. Ось. Але ми рекомендуємо і кажемо, що, в принципі, такий найбільший пік сейлзу на summer peak буде з 27 квітня по 7 червня, оскільки ми очікуємо, що усі компанії, усі стартапи, організації вийдуть з карантину і ведуть свій звичний ритм роботи уже з кінця квітня. Ось, тобто це означає, що ці 6 тижнів мають бути активним періодом рейзингу. Що я маю на увазі активно? Тобто ці 6 тижнів мають зрейзитися всі обітейкери на summer peak без виключення, тому що пізніше вже почнуться потрошки реалізації, тож потрібно буде ще комунікувати з обітейкерами певний час до реалізації. І просто ставимо expectation, що ці 6 тижнів потрібно буде працювати досить багато, і потрібно буде продуктувати дуже багато обітейкерів. Ось, так що можете собі поставити це в календарі як peak raising. Ось, і говорячи про довгострокову зміну таймлайну. Я думаю, що зараз ви знаєте, що ми відкриваємо opportunity на експі до того, як зрейзимо опітейкера компанію. Тобто, наприклад, ми хочемо почати проект, ми відкриваємо його на експі, волонтери подаються, стають апрувами. Ось, а на цей момент у нас може не бути зрейзеного опітейкера. Насправді, це, що ми зараз робимо, воно є неправильним і загалом дуже мало ISEC країн у світі далі таке роблять. Ось, і це не дуже добре впливає зараз на наш бренд і загалом на якусь стабільність sustainability продукту і ставить перед нами дуже багато таких потенційних ризиків і от можливості того, що ми втратимо цього партнера, якщо ми зрейзили його дуже швидко, хаотично і тому подібне. І так само, якщо ми рейзимо його дуже швидко, чисто, щоб покрити позицію, інколи ми не отримуємо достатньо коштів від нього, і ми маємо часу достатньо підготувати стажера і саму компанію, організацію чи стартап до роботи з нами. Окей. Саме тому в нас є деякий план змін, і зараз якраз, незважаючи на те, що це карантин, це якраз можна використати як прекрасна можливість змінитися. Тому, як ви знаєте, зараз ми вже почали проривати на Winterpeak. Тому у нас є план, як якраз почати змінювати оцей резюм, відповідно, почати змінювати таймлайн для того, щоб вона була більш sustainable і для того, щоб вона давала можливість нам створювати кращі можливості для партнерів, та, які вже будуть знати, які саме стажери до них будуть приїжджати, і так само кращі можливості в сенсі customer experience для наших EPs, для exchange participants, тому що вони будуть вже початково знати, де саме вони будуть працювати під час їхнього стажування. І вона насправді дуже покращує очікування, та, які мають і стажери, і компанії, і школи, і табори. І так само покращує те, як ми функціонуємо у сенсі long-term sustainability і фінансовому сенсі. Тому до кінця літа є дедлайн, як те, що якщо не буде зареєстровано відповідно 25% опітейкерів на зиму вже, то, ну, тобто це, да, до 1 вересня. Тоді нам доведеться закрити opportunity, тому що там нам потрібно забезпечити
ці 25% опікерів, opportunity ще будуть закриватися, тобто як вони будуть закриватися, чи може змінюватися, тобто це може бути відсоткове співвідношення зрейджених, незрейджених, чи це може бути будь-який інший відсоток, ми про це ще думаємо, ми це вирішуємо, і про це теж буде повідомлено. Друге, це те, що дуже важливо знати, і це те, що насправді дуже допоможе ISAC в Україні і загалом СЕУЗУ ISAC в Україні, це те, що на літо 2021 року ми вже будемо відкривати опортюніті тільки за зрежними контрактами. Тобто, те, до чого вам потрібно готуватися, це до того, що ми вже не будемо мати такий процес, як зараз. Та, відповідно, спочатку будемо підписувати контракти, а потім вже відкривати на ці контракти опортюніті. І, звичайно, це челенджинг, звичайно, це... Ну, тобто, скоріш за все, та, це буде челенджинг, але насправді ви не можете сказати челендж, тобто ви не можете написати слово challenge без слова change. Тому це насправді та зміна, яка потрібна зараз в ISAC в Україні, і та зміна, яка допоможе нам більше рости і рости більш стабільно, стало, та, і з кращими умовами для наших партнерів і для наших стажерів. Ось. Ось, також. Хотіла б розказати, що робити селзам у час коронавірусу, оскільки зараз процес трошечки помінявся, і я дуже багато чую питань від локальних комітетів, окей, що я маю робити як sales team leader, чим мені зайняти свої sales команди і тому подібне. Насправді робота є, і дуже багато речей можна приготувати заздалегідь для того, щоб коли пройде процес такого активного рейдингу вже у травні та червні, щоб у вас все було готово, щоб ви не робили тієї роботи, яку ви могли зробити ще допустимо 1,5 місяці тому. Ось, і якщо от говорити про конкретніші речі, ось, ми обговорювали, що це може бути з Ірою, ось, і виділили такі основні речі, звичайно, що це, ви можете це розширити ось, на своєму локальному рівні. Ось, але якщо говорити про от, речі, яким зараз потрібно зайнятися, це 100% заповнення CRM і Market Resource. Що ми тут маємо на увазі? Це те, що от, у вас є певна база партнерів, потенційних, чи вже з якими ви контактували, яку ви маєте заповнювати. Але майже у 100% локальні комітети не завжди заповнюють цю CRM-ку до кінця. Тобто завжди є опікейкери, яких немає в цій базі, яких ви ще не контактували, або, можливо, яких ви не перенесли з минулої бази. Ось, це по-перше. Тобто всі потенційні опікейкери в області, якщо ви працюєте з областю, мають бути внесені, щоб... Знову ж таки, як тільки прийде період рейзингу, щоб ви могли використовувати всі ці контакти, номери телефонів, імейли, щоб це все було гарно організовано і вам зручно використовувати. Так само Market Research. Що я маю на увазі під Market Research? Наприклад, ось, у вас є певні стажери з певними профайлами, так, вам потрібно зібрати інформацію про них, і так само вам потрібно зібрати детальнішу інформацію про організацію, стартап чи компанію, і зрозуміти, чим вони займаються, і от що саме ми можемо їм дати. Тому що ви не будете, наприклад, пропонувати англомовного стажера мовній школі, яка викладає тільки французьку мову, так? Чи ви не будете пропонувати певного стажера, який там їде за окремим досвідом організації, яка займається зовсім іншим. Ось, тобто вам потрібно зробити market research і так само отримати певну інформацію про ваших стажерів. Ось, і мати усю цю інформацію готову для того, щоб потім пропонувати це партнерам. Так, друга штука – це отримати фідбек від ваших зимових опітейкерів компаній. Насправді це те, що, що ми переважно забуваємо робити в ISAC в Україні. Насправді, це зробити дуже легко, ви можете використати форму з національного рівня, якщо у вас її немає, то сконтактуйте з вашим тім лідом, чи можете написати нам, ми її вам забезпечимо. Ось, і надіслати форму вашим опітейкерам, тому що чи були вони задоволені, чи не задоволені, ви не завжди можете сказати. І інколи вони не будуть самі вам писати, от спеціально для того, щоб сказати, що їм не сподобалося. Але насправді це дуже важливо знати. Так, а наступна штука – це комунікація з сконтактованими потенційними опітейкерами та компаніями. Допустимо, ви вже мали певні контакти чи цього року, чи минулого року, чи працювали з певними організаціями, на Winterpeak чи Summerpeak, вони про вас знають, ось, і ви можете тримати з ними комунікацію. Яка це має бути комунікація? Це має бути більше як нагадування про себе, що от ми з вами комунікували, якщо будете зацікавлені, то ви можете писати
як тільки ви вийдете з карантину, ось наші контакти, тобто, щоб вас, про вас чисто не забули. Так само у нас іде період Пасхи, у цих всіх свят буде дуже nice, якщо ви надішлете вашим партнерам, з якими ви працювали один чи два чи більше разів. Привітання зі святами, це так само дуже діє з деякими з них. Сервіси також зряджених опітейкерів компаній, тобто якщо ви вже підписали контракти, чи якщо вони вже в процесі і ви їм щось пообіцяли, надати їм інформацію, чи загалом знайти стажерів, то саме зараз цим потрібно займатися і не потрібно на це, скажімо так, забувати і триматися до останнього моменту, якщо це можна зробити зараз. Ось, тут написали, що погана якість слайдів. Я зараз спробую пишати з свого комп'ютера. Напишете ще краще, окей? Окей, зараз краще виглядає, напишіть, будь ласка, що ми розуміємо. Набагато? Так? Добре. Гарно, добре. Тоді ми будемо продовжувати ще це звідси. Ага, окей. Добренько, давайте продовжимо. Окей, тому далі ми хотіли продовжити розказувати вам про те, що саме чому продажі, тому що, напевно, після цих всіх розмов, що саме робити з ними, і після того, як вже, скоріш за все, пропрацювали в цих сферах, там, чи по IGV, чи по IG, чи, можливо, ви так само продаєте в OGXC, да, тому що це теж продажі, ви себе запитуєте, саме чому мені це потрібно робити. Чому? Це якраз тому, що ISIC є цією платформою, де ви постійно можете навчатися. Тобто це не той випадок, коли це, наприклад, ваша компанія, і якщо у вас не так працюють продажі, та, то ви втрачаєте багато грошей. Це не той випадок, так само, коли вас, ваша зарплатня залежить від того, скільки ви продали. Тому в ISIC саме є ця величезна платформа, це величезний спейс, в якому можна це постійно вчити. І ви можете це робити там досить часто і продовжити цей continuous learning. Якщо говорити саме про продажі в IGV, в IGE, вони надзвичайно важливими, тому що це саме B2B sales. Тобто це business-to-business sales. І є business-to-customer sales. А якщо говорити про business-to-customer, якщо ви переглянете якісь нові ресурси зараз, статті, то вони стають вже трохи іншими. Business-to-customer, вони більше перетворюються на консультантів. Проте business-to-business, вони продовжують бути дуже in-demand, тобто зараз дуже, дуже потрібно якраз кваліфікованих продажників, які займаються B2B, тому що там між бізнесами все одно буде далі відбуватися комунікація, та й далі відбуватися співпраця. Дуже важливо вміти це підтримувати. І ось тут є декілька навичок, які найбільш важливі, якщо ви займаєтеся саме B2B сервісом, і які ви собі насправді розвиваєте, коли ви займаєтесь B2B. Перше – це творчість, так, creativity, англійською. А друге – це переконливість, коли ви вмієте переконувати когось в чомусь, якщо так абстрактно сказати. Тобто ви вмієте переконувати в компанію, чи ви вмієте, там, знаєте, боротися з якимись відмовами, які є в компанії, або там, чи в школі, чи в будь-якого іншого потенційного партнера. Третє – це вміння колаборувати, та вміння співпрацювати між один одним. Тут, як і про команду ISIC, що там зазвичай, та, я не знаю, мені здається, досить очевидним. Але тут так само про те, як підтримати співпрацю на цьому іншому рівні, як підтримати співпрацю між тим партнером і ISIC-ом. І далі це, звичайно, адаптивність, якщо говорити навіть про те, що у нас відбувається зараз коронавірус, та, ми вже вміємо адаптуватися, і я вірю, що у вас дуже цей сильний навичок розвивається саме зараз. П'яте – це менеджмент конфліктів. Це те, що теж відбувається, і те, що нормально відбувається в нашому світі. І якщо вміти їх менеджити, це прекрасно. І це тобто, та навичка, яка вам буде потрібна. Шосте – це менеджмент клієнтів. Тобто, та, вміння гарно сервісити, вміння знайти цей особистісний підхід до цих клієнтів. І сьоме – це, звичайно, емоційний інтелект. Та, вміти зрозуміти, що люди думають, що люди відчувають, що саме їм потрібно в цей момент. От. І в нас є приклади з ISIC в людей, які раніше були в організації, і як вони цьому вчилися. Тому ми б хотіли вам їх продемонструвати. Я розкручу. Так, зараз секундочку, бо тут затримка.
оскільки ми не можемо показувати з мого ноутбука, то я зараз даю Ірі потрібне відео, секундочку. Поки не пишіть часі, якщо у вас є якісь питання, ми так само будемо в кінці на них відповідати, то зараз якраз у цей спейс щось зробити. Окей, є в когось якісь питання, Софа? Окей, давайте, напевно, продовжимо, ми потім покажемо це відео, окей? Добре. Далі ми поговоримо про SEO-скрипти та чому вони важливі. Загалом, що таке SEO-скрипти? Буквально це там, зібрання та тексту якогось. Тексту, який потрібен для розмови, для мейлу, який складений для того, щоб переконати когось щось купити. Тобто, буквально, це та зібрання того, як ви будете презентувати свій продукт партнеру. Скрипти бувають різні, там бувають скрипти, які вам потрібні для того, щоб дзвонити, наприклад, cold call, на перший дзвінок партнеру потенційному. Бувають скрипти для того, щоб просервісити партнери, та зробити якийсь апдейт уже під час реалізації. Чи скрипти, там, коли ви насилаєте там перші листи на пошту. Так, скрипти потрібні особливо для того, якщо ви починаєте працювати в sales, для того, щоб розуміти, який саме flow вам потрібно вибрати. Тобто, як заапрочити цього партнера так, щоб він зацікавився. Тому що зазвичай під час першого контакту з партнером вірогідність продати дуже маленька і все нормально. Тому що ми вибудовуємо постійні стосунки з партнерами. Тому важливо постійно підтримувати цей flow, робити його структурованим, а головне робити його персоналізованим, тому що звичайний скрипт, він не всім підійде, так? Тому що в партнерів бувають різні потреби і різні проблеми, і те, як ми маємо презентувати наші продукти, вони теж відрізняються. От, саме тому ми так само включили і про персоналізацію скриптів. Тут так само можете бачити, знайти, ми прикріпили посилання на скрипти в IGE і в IG, для того, щоб ви могли просто переглянути це потім вже в кінці. Так, про персоналізацію. Так. Якщо говорити про персоналізацію у скриптах, то у нас є певний приклад, як це робити. Ось, але от дам таку передмову перед тим. Ось, насправді, щоб зробити хорошу персоналізацію партнера, потрібно досить багато проресерчити. Ось, і цей ресерч може зайняти певний час. І зараз я хотіла ось, щоб ми з вами от глянули на прикладі, та цей приклад, я скажу одразу, він не дуже пов'язаний там з Айсиком чи з тими компаніями чи стартапами, які ми рейзимо, але я думаю, що на цьому прикладі вам буде досить зрозуміло, як можна зробити нормальну персоналізацію і як робити ось саме цей ресерч. І зараз я би хотіла, щоб ми от перейшли на цей сайт, який тут вкладено. Ось, і ось, щоб я вам розповіла, як загалом це відбувається. Так, тобто ви бачите, що ми зайшли, наприклад, на сайт. От бачите, що це типовий сайт аптеки, так? Ось, ви просто там гортаєте, дивитесь, що є якісь новини, так? Там відкривають франшизи і тому подібне. Так, ви бачите, що окей, там є якісь певні новини, вам це не дуже потрібно, так? Тобто ви повертаєте, ознайомлюєтеся з загалом тим, що окей, ви тут нічого не знаходите, вийдете на іншу сторінку. Так,
Завжди, коли ви резіте, я завжди рекомендую заходити на сторінку про нас. Тобто, якщо ви дзвоните партнеру, не дізнавшись про нього достатньо, насправді це не є дуже правильно. Ось, ви заходите на сторінку про нас, тобто ви бачите, ось тут дуже цікава річ для нас може бути. Тобто ви бачите загалом інформацію про компанію, чим вони займаються, наскільки широку діяльність вони ведуть. Ось, і так само тут є частина про місія і візія. Ось, це завжди потрібно, не знаю, десь собі або зберігати, або пам'ятати, коли ви говорите з партнером, тобто ви можете це згадувати в розмові чи в вашому повідомленні. Та, що, от, ця аптека, саме вона хоче допомагати людям змінювати себе та світ на краще. Ось, тобто ви з цим ознайомилися і йдете далі. Ось. І тут ви доходите... тут так само дуже часто є соціальні звіти. Переважно. На сайтах є соціальні звіти. Ось, і ось ви можете побачити зараз на екрані цей звіт, який я знайшла, ось дивлячись, переглядаючи цей сайт. Ось, тобто це є звіт про соціальну діяльність, так? Ось, і насправді в таких звітах може бути досить багато сторінок, але насправді я рекомендую завжди його дивитися, тому що ви можете дізнатися про проекти, які робить організація. Наприклад, ось, ви бачите, що на цьому слайді, так, ця аптека, яка здавалася би просто аптека, насправді вони є досить соціально відповідальними і мають певні проекти, які от впливають на суспільство. Наприклад, рука допомоги через благодійність. Це, скажімо так, їхня участь у проєкті, який допомагає дітям з неблагополучних сімей, дітям з інвалідністю. Ось. І насправді ось саме такого партнера ми можемо зрейзити на наш проєкт Empower. І, наприклад, ще один варіант того, як вони допомагають і працюють з молоддю, це ось такий проєкт «Поєднати свято та добрі справи». Ось. І навіть якщо допустимо, цей партнер не може стати вашим потенційним опіттейкером, да, там приймати волонтерів і тому подібне, він може стати партнером чи Global Village, чи от інших активностей, або ви можете залучити його на якійсь іншій основі. Ось, і якщо говорити про персоналізацію у скриптах, ось, то ви бачите, наприклад, приклад на екрані, як це має бути. Тобто у вас буде певний стандартний скрипт, який ви надсилаєте, тобто текст там «Доброго дня, я з такою-то організацією, ми займаємося цим-то». Ось, і далі персоналізація, оце такий кусочок тексту, який має йти саме під цього потенційного партнера. Наприклад, ми ознайомилися з вашим соціальним звітом з 2016-2019 роки та бачимо, що ви досить активно підтримуєте проекти, пов'язані з освітою та активізацією молоді у Львові та області. Тобто, вказуючи те, що ви ознайомилися з вашим соціальним звітом за 16-19 роки, ви вже показуєте, що ви дивилися звіт, хоча ви щось знаєте про цього опітейкера, так, оскільки це не є там вічний звіт, а саме на 3 роки. Тобто це так, як вони роблять, і так, як вони презентують у себе на сайті. Ось, і кожного літа ми проводимо проєкт Empower, направлений на роботу іноземців у дитячих центрах реабілітації. Детальніше про проєкт можна дізнатися у прикріпленому буклеті. Ось, також прикріплений буклет, це дуже важливо. Ось, він є темплейт цього буклету, так само є в educational матеріалах, і це все поширено на ваших віце-президентів, так що якщо ви хочете покращити свій буклет, або не знаєте, як він має виглядати, то можете попросити посилання у вашого віце-президента. І потім, от коли ви написали цей кусочок спеціально для оптейкера, ви даєте заключну частину скрипта щодо зустрічі, подальших тачпойнтів, тобто ви вибираєте цей тип, який, на вашу думку, буде найбільш зручний для цього опітейкера. Чи це буде
зустріч, чи це буде онлайн дзвінок, тобто це вже залежить більше від вас. Окей. Кул. Тепер ви знаєте, як саме контактувати партнерів та що їм писати, як персоналізувати ваші повідомлення, що дуже класно. Тому що типу, нам потрібно проходити весь цей персоналізований approach до них. Але що робити, якщо ви отримаєте відмови, що дуже може бути часто і що є досить нормальним? Чи коли ви там отримуєте деякі хамства, що теж може бути дуже неприємно і загалом це вже не окей, так? Як на це реагувати? Ми зібрали декілька порад, які я згадувала там, коли я ще працювала з СЕОзами, і які ми знайшли від людей, які роками працювали з СЕОзами в компаніях, і зібрали їх тут. Перше – це сприймайтеся як можливість для росту. Тобто, якщо вам компанія чи школа сказала ні, сприймайте це як те, що ви можете там вирости, що ви можете навчитися. Якщо вам сказали ні, ви розумієте, що ви не могли якось побороти оце ні в компанії чи в школі, чи десь якісь причини. Зрозуміти, що пішло не так, зрозуміти, чого не вистачало, яких знань, яких навичок, можливо, і як вам можна далі розвиватися в цьому, чи щось прочитати, чи попробувати якусь нову техніку, яку вивчити, і потім будете так само практикувати в продажах в ISO. Друге, це обов'язково не сприймати це на свій рахунок. Якщо вам дали ні, або якщо вони якось нахамили через те, що вони на своєму настрої, це не зробили вам особисто, тому що в мене насправді була така проблема. Типу, я коли продавала, мені було складно, особливо, коли я отримала якусь таку відмову. Але найважливіше, що мені допомагало, це сприймати це як частину вашої роботи, як написав Макс, тому що це воно так і є, і не сприймати це особисто. Вам сказали ні, як продажнику, вони сказали ні, як людині. Третє, це відмова – це частина процесу, прийміть це. Без відмови не могли б вчитися більше і не могли б розуміти, як краще продавати іншим компаніям, може, яким би це, чи школам, яким би це було більш релевантним. Тому це класно. Четверте, продовжуйте фоллоуапити цю компанію, тобто продовжуйте з нею якось комунікувати, якщо це можливо. Тому що буває, коли вам відмовляють, і відмовляють дійсно по вагомим причинам. І вони відмовляють і знають, що це точно ні. Тоді, якщо ви будете далі продовжувати комунікацію, скоріш за все, це буде трохи дратувати цього потенційного партнера. Тому в цьому випадку краще там відтермінувати це і там профілювати це з партнером, а не знаєте далі там бути просто persistent в цій комунікації. Тому так, знаєте, коли зупинитися, але так само знаєте, коли продовжувати фоллоуапити. П'яте, це знайдіть спосіб відпускати негатив. Для мене це завжди було там прогулянки, знаєте, там десь 30 хвилин, коли я йшла просто, знаєте, через місто ввечері, там після заходу сонця. І це мені дійсно дуже допомагало, це випустити оцей негатив, який, можливо, накопичився під час дня, коли я працювала з потенційними партнерами. А для вас це може бути що завгодно, там, не знаю, чи заняття спортом, там, вечірня пробіжка, гарний похід в кафе, не знаю, випити каву з друзями, що завгодно. Головне, знайдіть те, куди ви могли би, знаєте, так відділяти цю енергію і не залишати її в собі. Тому що якщо будете залишати її в собі, це може викликати фрустрацію. А ми цього не хочемо, правильно? Правильно. Тому так. І останнє. За перформанс. Не дозволяйте цьому впливати на свій перформанс 100%. Пам'ятайте, вам дають фідбек як продажнику, вам дають фідбек як особисто людині. А ваш перформанс – це ваша особиста можливість рости. Тому так, не забувайте це, не приймати на свій рахунок і залишайте свій перформанс так, як він вийшов, якби вам не сказали ні. І загалом хотіла б все посередитися, що дуже часто, коли у вас, особливо на початку, та, якщо у вас є перші коли, на них пішли відмови, то дуже потім важко вернутися до того, що вам не страшно звернути. Насправді, ось як тільки ви зможете перебороти оцей страх, вам буде набагато легше потім в майбутньому це робити. Просто така малесенька статистика, відмова – це от реально це частина вашої роботи, як там написали. І це абсолютно нормально. Тобто, ми от дійсно шукали інформацію, допустимо, який відсоток результатів, та, от, наприклад, якщо ви подзвонили, і потім позитивний результат. Говорячи про таку глобальну статистику,
типу, у більшості компаній це 5%. Тобто все 5% компаній, опітейкерів організацій інколи може погодитися на те, щоб от сказати так вашим от стажерам чи проекту і тому подібне. Тобто, розумієте, що декому не підходить просто відмова, це абсолютно нормально. І от зараз ми маємо можливість включити вам відео від одного з наших алумнів. Він пошарився, чим йому саме пригодилися ці сейлс-навички, отримані в ISIP-у. Хто це такий? Зараз ви почуєте. Ось так що можемо почати. ISIP Україна – це Дім Маштелєр, VP OGV 17-18 у Тернополі. Що я хочу сказати? Блін, ISIP дав мені... Не чути. Окей, зараз будемо пробувати так, щоб було чути. Я думаю, що треба спочатку. Hey, ISIP Україна – це Дім Маштелєр, VP OGV 17-18 ISIP у Тернополі. Що я хочу сказати? Блін, ISIP дав мені, в принципі, усі мої софт-скіли, які зараз є, які мені допомагають у продажах, у пошуку роботи, у пошуку різних бізнес-ідей, запуску різних проєктів. Перше, що основне, це ISIP дав мені можливість і навички навчатися, і почерпати різну інформацію, яку зараз є в інтернеті, вивчати її, читати книги, дивитися різні курси. І до цього не було в мене цього, чесно скажу. Ось, тому це вже плюс величезний. Друге, я переборов свій страх публічних виступів, говорити, якісно говорити і залучати від людей свої ідеї, пропонувати їм щось. Це допомогло завдяки там клешаутам, які ми тоді робили. Це допомогло завдяки тому, що я виступав на івентах, на наших тренінгах. І паблік спікінг прям дуже сильно виріс. І це допомогло мені далі, якби, класно влаштовуватись на різних роботах, продажах, отримувати кльові результати. Я більше якби працюю по телефоні і при розмовах, дуже класно відчувається оця навички комунікації, відкритості один одного, підтримки, позитиву, і завдяки цьому якби розвиваюсь public speaking. Потім третє, це напевно така здоровий страх, який допомагає розвиватися і вирішувати різні проблеми. Solution oriented. Коротше, все офігенно, класно, ребята. Ви молодці, що пішли в sales. Також можете ще в OGV подумати, там дуже класно. Всім класного дня, успіху. Прекрасно, так. Насправді, я думаю, що зрозуміло, що sales skill ви можете отримати в будь-якому напрямку, ось, але насправді ви, напевно, зараз є в одному з тих напрямків, де ці скіли отримати найлегше, ось, також разом з PD, ось, і разом з нашим CX-ом. Так що, насправді, серйозно, дуже цінуйте цей час і вчіться, наскільки це можливо, оскільки в кожній компанії... В кожній компанії, де би ви не працювали, чи ви будете в IT-компанії працювати, чи ви будете працювати десь менеджером, всюди потрібно сейлс-скіли і всюди потрібно вміти грамотно викласти свою ідею. От, добре, повернемося до того, на чому ми були зараз. Ми майже тут. Ось, ми на відмовах. Закінчуємо. Тому, рухаючись далі, тут ми задали основні правила рейзингу. Перше – це робіть все, щоб продати, проводьте фізичні зустрічі, телефонні розмови більше не працюють, використовуйте пошту, соціальні мережі. Партнер саме має розказати, що йому потрібно, і обирайте час, коли писати. Так от, це все неправильно, і це те, що ми би не рекомендували вам робити. Натомість, ось речі, які є важливими. Перше, замість того, щоб робити все, щоб продати, пам'ятайте, що, скоріш за все, під час ваших перших контактів з партнером, ви не зможете йому продати. Ми не кажемо, що це правило, якщо ви зможете, це класно, але це статистика, так? Тому те, що важливо, і те, який майндсет важливий, це будувати оці
довготривалі стосунки з партнером, так, для того, щоб він міг покластись на вас. Тому що зараз статистика так само показує, що партнерам 95% краще приймати рішення самостійно. Їм не окей, коли їм біля них хтось є, хто намагається їх прийняти якісь рішення. Тобто вони хочуть зробити це самі і самі пересерчити. Тому ваша задача – це побудувати з ним хороші стосунки і донести цінність. Друге – це замість проведення фізичних зустрічей. Звичайно, зараз це неможливо через current state. Але загалом найбільше те, що зараз там ціниться і найбільш популярне – це саме ремоут-підхід. Тобто партнерам окей, і їм це подобається, коли ви їм пишете. Да? Тобто коли їм не потрібно саме фізично зустрічатись, фізична зустріч, вона певним чином, звичайно, створює якусь довіру, тому що людина вас бачить, так? Але вона не є чимось таким обов'язковим. Третє, та дуже поширена думка, те, що телефонні дзвінки – це вже щось таке дуже застаріле, і те, що зараз треба використовувати тільки пошту в соціальній мережі. Так само те, що досить поширено, там, може, ви можете так само уявити, може, ви це вже пробували. Якщо ви дзвоните, це набагато швидше. І людина може впізнати ваші емоції, людина може впізнати ваш тон, зрозуміти там, та, як ви думали з цю інформацію. Тобто, коли ви пишете, це ніколи не передасться. Та? Ну, тобто, там 80% інформації такої, як емоції, тон і так далі, вона втрачається під час написання. Тому от створення цього personal connection під час першого дзвінку, вона дуже важлива. Тому що вона вже створює якийсь зв'язок там між вами та потенційним партнером. Тому це те, що ми рекомендували робити, та спочатку контактувати партнерів, типу якось через ці дзвінки. Четверте, це партнер вам має сам розказати, що йому потрібно. Насправді це не так зараз, особливо зараз, коли продажі так сильно змінюються через те, що так сильно змінюється світ. І тим більше зараз, коли всі ще перейшли на ремоут, і загалом та зміни в світі досить великі. Вам потрібно самим зрозуміти проблеми партнера. Тобто це ваша головна задача, як продажників, зрозуміти, що не так, що його болить, як нам це вирішити, як наш продукт може це вирішити, та, і знайти це. І відповідно потім йому це донести у якійсь такій та, приємній формі. Тобто ваш партнер не має вам самим донести, типу, мені потрібно це. Це якраз ваша задача йому це донести і зрозуміти. І п'яте – це обирати час, коли писати. Знаєте, там часто створюється якась статистика, типу, там, від 10 до 5 в середу, там, найкраще писати, тому що, скоріш за все, вони погодяться. Так само, якщо це поєднати з першим пунктом, скоріш за все, це теж не буде так працювати, як би воно хотілося, через те, що наша задача як продажників – це продумувати таку стратегічну, покрокову комунікацію, яка приведе до хороших стосунків з партнером. Тобто це не обов'язково щось точкове, коли ви подзвонили правильний час і вам здається, що зараз це станеться. Та? Воно про реально довгострокові стосунки, які вибудовуються з партнерами, і про довіру. Ось це такі основні правила рейзингу, які ми виділили. Ось, і також хотіла б трошечки розказати про цікаві матеріали по sales. Загалом інпут від мене, щоб бути, знаєте, йти в ногу з тим, що відбувається зараз у світі, і загалом розвивати себе як сейла, вам потрібно весь час вчитися і весь час щось підчитувати, дивитися якісь відео, вебінари, курси. Тому що от тільки тоді ви зможете реально от взяти якісь ідеї, можливо, з інших компаній, з інших середовищ, для того, щоб це все використати вайсі. Ось, і якщо говорити про такі певні цікаві матеріали, то ось сьогодні якраз починається курс «Успішне ведення переговорів» на Курсері. Я думаю, що ви знаєте цю платформу. Ось. Зайдіть, подивіться, кому буде цікаво, обов'язково зареєструйтеся сьогодні. Я думаю, що, можливо, це не буде обов'язково співпадати з ISEC-реаліями, так, але точно корисну інформацію ви для себе візьмете. Так само сайт MC Today. Це сайт, це так от співпало, що він називається MC Today, але насправді його така початкова назва була Marketing Today. Ось саме тут є дуже хороша, дуже така толкова категорія продажі, тобто там є дуже багато хороших, цікавих статей. І насправді, читаючи, я багато взяла певних речей для себе.
Ось, так що обов'язково подивіться, зараз ще дам кілька прикладів. І так само Sales Hacker. Це англомовний сайт. Це сайт просто з величезною кількістю матеріалів, відео, тексту, всього, тільки що може вам пригодитися, обов'язково так само зайдіть. Ось, і насправді просто реально, от якщо у вас виникає проблема, допустимо, з певною стадією, з фоловапом, чи з першим контактом, чи складанням CRM-ки, завжди гугліть, як це робити. Ось, і ви точно знайдете відповідь на те, що вас цікавить, тому що матеріалів просто маса. Sales – це от такий блок, який розвивається завжди, і який цікавий дуже багатьом людям. Ось. А як діяти в картині є відоси? Я не... А, окей, сорі, я не зрозуміла коментаря. Окей. Так. І якщо говорити про приклади, так, то, от, наприклад, на цьому ж сайті MC Today є от кілька статей. От я виділила те, що може вам бути цікаво, наприклад, як не потрібно спілкуватися з клієнтами і які основні помилки менеджера з продажу, та? Як зараз працювати на ремоуті, от які є нюанси, на що потрібно зосередитися так само, як не потрібно продавати, основні помилки, які бісять потенційних партнерів, і так само от є дуже прикольний матеріал по відмовах, та? Насправді от цю статтю останню рекомендую вам найбільше, тому що там є дуже цікава статистика того, які конверсії у тих випадках, коли ви рейзите просто от партнера, який нічого про вас не знає, і яка статистика рейзингу, коли вас порекомендували комусь. Насправді, дуже цікаво, зайдіть, подивіться. Так, дуже от, так само цікава історія цієї жіночки про те, як вона йшла по цій sales кар'єрній драбині. Так, окей. Добре, йдемо далі. Є питання від корнеру під дії. Зараз ми ще перейдемо до питань. Okay. І останнє, та чим ми закінчуємо вже, в принципі, нашу головну частину вебінару, це самонавчання. Та будь-яку кризу, будь-яку складну ситуацію можна перетворити в щось класне, якусь opportunity, та, в якусь можливість. Так от, карантин є якраз цією можливістю самонавчання, тому що після карантину у нас буде досить багато роботи, та, і буде такої інтенсивної роботи, з якої ви теж можете багато навчитись. Та якраз оцей наступний місяць, який в нас ще є, його можна використати надзвичайно корисно, вивчивши дуже багато всього, починаючи з курсів там на Курсері, статей до відео, до відеоуроків і до якоїсь такої та практики вже. Тому та не забувайте займатися самонавчанням, тому що це там найважливіше зараз, що ви можете так само зробити для себе. От. І зараз у нас є час для питань. Ось, тобто тут чекаємо на ваші коментарі і будемо відповідати. Так. Є питання від корнеру ПІДІ. Яке питання? Ось, тому що так, чекаємо, поки ти напишеш. Ось, і загалом, серйозно, тобто, навіть якщо у вас є якісь найпростіші питання, чи незалежно від того, чи ви там мембер, чи тімлідер, та якщо ви не знаєте якоїсь простої штуки, це окей, можете зараз писати, там ніхто вас джаджити не буде за якесь суперпросте питання і так далі. Пройти спочатку Call of Duty. Колись грали в таке. Давай, секунду. Окей. Жартуй, жартуй. Так. Питання від Кор... Окей, так, я відповім, тому що це більше стосується мого корнеру IGV. Окей, так, хто не бачить питання, я прочитаю. Тобто, я, наприклад, співпрацюю з дитячими садочками, найбільша річ, за яку наразі переживаю, це те, що директори садків будуть побоюватися брати волонтерів, адже це робота з дітками, і просто саме через це будуть проблеми з рейзингом. Окей, так, будуть проблеми, деякі опітейкери будуть побоюватися, так, це правда, але я сподіваюся, що вам уже передали інформацію ваші, скажімо так, віце-президенти з прувінгу, та тім ліди, з якими ви синергуєте, те, що усі стажери, які мають приїжджати до нас влітку, від усіх них ми будемо вимагати не тільки страховку, але й медичну довідку, зроблену за 2 тижні до
їхнього від'їзду, тобто ця довідка має включати те, що вони там повністю здорові, не мають ніяких вірусних хвороб і так далі. Якщо, наприклад, так сталося, що волонтер не зробив цієї довідки вдома, тобто ми цього волонтера беремо за ручку і ведемо в поліклініку і проходимо з ними догляд, який буде зрозумілий опітейкеру. Тобто це от саме на це ви можете фокусуватися, казати опітейкерам, що так і так ми будемо перевіряти стан здоров'я наших стажерів, тобто ніхто не буде зараз ось настільки довіряти, скажімо так, словам волонтера, ми будемо просити довідки. Та. І незважаючи на це, будуть відмови, і деякі будуть побоюватися, але для того, щоб вам зрейзити необхідну кількість, вам потрібно мати дуже багато контактів, щоб з великої кількості контактів зрейзити хоча б необхідну кількість. Окей. А наступне питання – це які компанії чи організації найефективніше рейзити на фінансових партнерів. Окей, це питання, скоріш за все, до Ані, MCVPD наша, але те, що ми можемо сказати, таке щось основне. Зазвичай це компанії, це можуть бути компанії, які займаються так само CSR, тобто Corporate Social Responsibility, та, тому що вони зацікавлені в тому, чим займається ISAC, у нашій місії, і вони можуть нас підтримувати. Або це можуть бути якісь бізнеси місцеві, які також в деякому сенсі зацікавлені CSR, але, можливо, їм потрібна ще якась така допомога, але це від ISAC, та, тобто це, можливо, якась участь в конференціях, чи там та доступ до типу якісь участі в LCM-ах і так далі. От. Та, в основному це ці, якщо говорити ще про національних партнерів, так, до загального розвитку, з фінансових партнерів у нас є також там великі компанії, банки і тому подібне. От. Але найкраще вам буде запитати вашого VPPD щодо цього. Так, ну загалом від мене, від себе можу сказати, що вам потрібно добрий ресерч зробити про те, наскільки компанія є соціально відповідальною. Тому що інколи, знаєте, тут певна компанія чи організація, вони можуть не підходити під оцей стандартний набір, типу, кого найкраще рейзити, та, але ви от, там, знову ж таки, ця аптека. Хто рейзить аптеку? Ніхто. Ось, але ви бачите, що ця компанія дійсно є соціально активна, і вона багато грошей вкладає саме в різні проекти, так? Тобто її так само можна рейзити, просто вона чуть-чуть от виділяється, але так, це так само можливий варіант. Чи є успішні кейси відновлення репутації при невдалій співпраці з опітейкерами? Окей, ну я поширюся зі свого досвіду, насправді у мене ну прям от такого дуже ну, типу, дуже страшного досвіду не було, от саме в моїй практиці, так? Ось, але був досвід, коли волонтери там запізнювалися на заняття і не дуже там, скажімо так, відповідально відносилися, але насправді ось, тобто, що ми робили в такому випадку тоді? От ми набагато детальніше прописали якісь певні експектейшени від волонтера, від опітейкера, та проговорили всі якісь неприємні моменти. Насправді, от вам реально потрібно буде питати вашого опітейкера, що було не так. І ну, треба бути готовим до того, що багато вам може просто людина висказати і так далі. Але насправді наші люди, вони не є там прям настільки категоричні в деяких випадках. Багато з них готові пробувати ще раз. Та, просто от потрібно буде, якщо ви там наобіцяєте, що окей, цього разу це ну, не повториться, та, ось все буде там гуд, ми протрекаємо і тому подібне, прокомунікуємо, то вам потрібно реально це робити, тому що якщо от ви другий раз зробите невдалу співпрацю і другий раз буде так само неуспішний, то тоді вже просто, ну, скоріше за все можна ставити хрест на партнерстві. Та, тому що якщо ви два рази пообіцяли щось і не зробили, то це не гуд. Так, але насправді от так само це не було особисто, це не було от прямо в особисто в мене в досвіді, але я знаю, що, наприклад, там ми домовилися за співпрацю з певною школою. Коли я ще була в локальному комітеті Львова, там я пізніше пішла, ось, і волонтери тоді не дуже себе так само добре проявили, та, але потім, тобто, знову ж таки, ми проговорили оці всі штуки і зрейзили цю школу на наступний інтерпік. Але от вам потрібно так само розуміти, що якщо співпраця була не дуже хороша, вам потрібно давати за це вашому цьому ж опітейкеру якісь плюшки. Тобто це може бути там знижка 50%, або це може бути, не знаю, там ви запросите їх на якийсь івент, дасте безкоштовні квитки, там їхні діти цієї організації, от діти
працівників цієї організації будуть безкоштовно ходити на VVB чи там на language school. Тобто вам потрібно давати якісь додаткові benefits для цього опітейкера, якщо співпраця була не дуже окей. От, з мого боку, в мене теж таке було, там, коли я рейзила на в локальному комітеті. У нас був випадок саммеркемпу, з якого був якраз цей негайний досвід. Насправді, це просто треба проробити, і треба, знаєте, там, включити цю emotional intelligence, коли ми можемо зрозуміти людину, там, бути емпатичними і, відповідно, пояснити те, як ми зараз, що змінилося, і чому саме зараз буде кращий досвід. Приятно вчити. Тут більше як проробка того, що саме відбувалося, та в чому саме був не так. Але загалом так. Ну, типу, випадки такі є, і навіть там, якщо дійсно щось іде не так, то я вважаю можливо відновити. Ну, там, звичайно, залежить від того, наскільки не так, але загалом так, зазвичай це можливо відновити. Добре, а потім наступне питання було, яку літературу чи курси можете порадити в сфері sales. Перше, що я відкрила цей слайд, який там ми підготували з Софією, це такі якісь новостні, які ми знайшли щодо sales. От. Я можу поставитися, книга, от, не знаю, для сейлсу, але це більше книга на customer centricity, хто не знає, що це таке, тобто це, от, знаєте, от, ви можете співпрацювати з певним партнером, так, але от, давати їм дуже такий стандартний набір сервісингу, так, ось, а оця книжка «Доставка щастя», я думаю, що багато про вас про неї чули, ось, вона саме про такі, як провайдити вищий левел сервісингу, тобто як давати партнеру те, про що він навіть, знаєте, не міг думати чи мріяти, так? Ось, тобто це не завжди, от, насправді, там, це не завжди залежить від того, чи ваш стажер ідеально знає англійську, чи не ідеально. Ось, там от дійсно описані такі речі, які от реально класні штуки, от компанія Запус давала своїм клієнтам, що вони робили для того, щоб потім ці клієнти поширювали про них хороші відгуки. Але насправді, типу, от я скажу так, що я не дуже читаю книжки по сейлзу, тому що мені здається, там дуже багато є води. Я більше люблю читати якісь такі статті. Інколи я там заходжу, там не тільки по sales, але там сайт, наприклад, ANUA чи загалом Medium, там теж багато дуже хороших статей. Тобто я раджу вам читати статті, тому що там от більше зосереджено, там немає води, і там от така основна суть того, що вам потрібно знати. Окей, наступне питання було, до яких ініціатив ви залучаєте національних партнерів? Добре, це дуже залежно. Справді, зазвичай, у нас національні партнери, вони працюють саме для IGV, тобто це або якісь такі випадки, коли це якісь VLL або конференції, але зазвичай це бувають проекти в IGV, як, наприклад, у нас колись був GoCamp, так? Так, GoCamp. Так, насправді, Language School трошечки важко підтримувати з національного рівня, тому що це проект, скажімо так, на якому ми заробляємо гроші, тобто це прибутковий проект. Переважно партнерам з національного рівня їм цікаві проекти типу Empower і EcoMind, ось, тому що це найбільше там співпадає з, от, це діти з неблагополучних сімей, чи це екологія, тобто це ті теми, які найбільше цікаві. Фінансово з національного рівня, ось, тобто зараз от саме так точково на проект не вдалося зрейзити, але насправді ось, тобто та робота по цьому йде. Угу. От потім, як правильно зарегіструвати партнерів, які погодили співпрацювати, якщо це опітейкери, волонтери приїдуть через 2-3 місяці, щоб не вибрати їм, але й щоб вони про нас не забували. Добре, а те, що я би порадила робити, це створити, знаєте, як в GXC так само є така nurturing система до того, як волонтери поїдуть на своє стажування. Так само зробити це для партнерів, тобто там, наприклад, раз на місяць, та залежно від того, який це період часу, раз на місяць створювати якісь такі листи, як апдейти, які будуть збігатися вже так само з Partner Standards, коли ви їх фоллоуапите, то є певні expectations, розказати про стажерів, коли ви вже робите онбординг процес між стажерами та самими опітейкерами для того, щоб вони
далі то, що стажер може більше зрозуміти вже про цю компанію, чи про цього епітейкера, і краще там відповідно працювати. І так само для того, щоб компанії чи епітейки могли зрозуміти більше про стажери, для того, щоб краще розуміти, який job description можна було дати. Тобто це щось таке не дуже часте. Я думаю, раз на місяць це окей, таке відправити якийсь короткий листик та нагадування, фоллоуап про себе. От. Так, я думаю, що від себе можу додати, що якщо ви робите з локального рівня розсилку про ваші якісь івенти екстерно партнерам, так? Наприклад, що у вас там буде Global Village, чи у вас буде VLL, чи у вас, не знаю, відкриття Language School. Тобто якісь такі івенти, на які ви запрошуєте екстерно людей, чи я знаю, що зараз локальні комітети так само ранять YouSpeak Forum. Тобто якщо у вас будуть такі івенти, ваших партнерів обов'язково на таке треба запрошувати, і насправді от я рекомендую. Тобто YouSpeak Forum, VLL, якісь такі от урочисті івенти, вашим партнерам, основним, ці всі квитки мають йти безкоштовно. Тобто це нормальний сервісинг, і це те, в принципі, за що потім вас будуть пам'ятати. Ось, тому що це, якщо ви ці івенти нормально готуєте, то потім дивляться так само, що окей, ці івенти нормально підготовлені, і навіть якщо партнер з вами не працював, то він подивиться, окей, там це досить активна молодь, вони там добре готуються. Ось, можливо, все-таки варто з ними почати співпрацю. Чи можна підтримати VLL з національного рівня? Можна. В принципі, зараз, мені здається, що в нас зараз є підтримка VLL з національного рівня, тобто, як сказати, усі VLL, які відбуваються зараз по Україні, вони обговорюються з національним рівнем, тобто як це має бути, тобто час від часу є коли. Якщо говорити про фінансовий аспект, можна, але насправді, я думаю, що це варто реально написати Ані Орловій. Але що я можу сказати, тобто, що ми робили VLL з національного рівня, тобто на конференції, і ми рейзили більше на цей VLL, так? Але насправді от VLL у містах, можливо, це хороша ідея. Я думаю, що, можливо, вона б спрацювала. Та? Але я думаю, що можна. Все можна пробувати. Окей, добренько. Чи є у вас ще якісь питання? Ми ще зачекаємо кілька хвилин. Так само, якщо у вас є якась інформація, поради, не знаю, можливо, у вас якийсь персональний досвід, і ви вважаєте, що це було б корисно почути іншим, то пишіть сюди. Я думаю, що тут є багато мемберів, там тімлідів, можливо, які перший раз стикаються з сейлс, або, можливо, яких не дуже виходить, і я думаю, що їм точно корисно це почути. Добре, тоді давайте так, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, якщо ні в кого немає питань, то дякуємо вам за увагу. Дякуємо, що приєдналися до нас на вебінарі. І аутпути будуть в MC Ukraine, Інстаграмі і в Фейсбуці. Супер, тоді дякую всім, хто прийшли. Гарного вам карантину і не забувайте використовувати цей час, який у вас є